Це Штефан Дундев. Проживає в селі Ключарки та є майстром з виготовлення дерев'яних іграшок. Чоловік родом з Молдови. Більше 20 років працював на заробітках у Чехії. Декілька років тому внаслідок хвороби він втратив нижні кінцівки. Тоді мав багато вільного часу і почав цікавитися цією творчою справою. Мав досвід у столярстві, який вміло інтегрував у своє хобі. Ампутували по состоянию здоровья. Был закупорка вен. Я начал сам думать, что можно. А еще и у меня есть мою сторинку такую в этом программу в интернете, где есть всякие работы с дерева. До болезни я робив в ЄНО меблі. Це ремесло опанував самостійно, знаходив онлайн-уроки в мережі та навчався за ними. Нині вже вигадує власні дизайни та майструє вироби. В 17-му я почав всякі іграшки робити. То, що можна було ще робити, вон такі стільчики, робив дитячі кроватки, робив велике для дітей, а більше стільчики теж дитячі. Закарпатець майструє з дощечок автомобілі, табурети та декоративні речі для домівки. Працює у майстерні, що збудували у його власному дворі небайдужі волонтери. Мені допомогли дві сестрички з села Яна і Мар'яна Масолович. Эту пилу мне купил и подарил сосед. Этот тоже, лобзик тоже он подарил. Зараз майстерня пана Штефана обладнана всім необхідним приладдям, яке йому подарували сусіди та добрі люди. Вже навчився використовувати обладнання та всього за день здатен виготовити фігурку, як от, до прикладу, ця машинка, що знаходиться на його робочому столі. Спочатку колеса вирізаю там на дрелі, отакі от колесики, вирізаю їх, шліфую. Обработаю, потом такие, когда обрабатываю. Делаю вот эти вот раму, там, чтобы колеса крепились сюда. Своїми виробами чоловік прикрашає власну оселю, а також реалізовує їх через мережу та дарує друзям і волонтерам, що постійно підтримують його творчість.